Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Що, друзі, на сьогоднішній день маємо вже на календарі 4 червня. І хочу показати, пам'ятаєте, ми в минулому році восени садили тут декілька кілограм цибулин шафрану. Ну от, на, як я казав, до кінця травня шафран, я завжди пояснюю, як росте шафран, то кажу, що він повинен вегетація в нього до кінця травня. В кінці травня він засихає, от, і відсихає в нього наземна частина, от, зелена, і тоді його, там вже сформована під землею в нього вже цибулина, вона розмножилась, і тоді вже можна її копати, коли відсихає зелена частина рослини, можна копати цибулини, пересаджувати на нове місце або розсаджувати. От, ну от, бачите, такий вигляд тут має. Я показував по ходу, як він росте, от, як садили ми. І тепер, от, бачите, вже, от, бачите, ну, деякі ще залишили, ще не зовсім засохли, а вже от, є такі, що вже повністю засохли. От, і можна, от, я покажу, що воно, оп, відривається легенько, бачите, повністю відривається, тобто воно відсохло від цибулини, цей хвостик, от, і вже можна підкопати. Ну, підкопати не зможу показати вам, от, я казав там в минулому відео, що поки що тимчасово не зможу я лопату тримати в руках ще, мабуть, місяців 3-4. Поламав я собі дві руки, от, і бачите, вон, гіпс. От. Тому пальцями тримаю телефон, слава Богу, що можу знімати, щось розказувати, от, ходить. Не буду розказувати, як це вийшло. От, слава Богу, живий. От, ну, така ситуація по шафрану. Тобто ті, хто цікавився, як, коли можна пересаджувати шафран, коли можна його вже викопувати. От я вам кажу, в кінці травня, на початку червня вже відсихає наземна частина. От такий от вигляд вона має. От бачите. І тепер можна його копати, от, просушити. От, і можна зразу пересадити. Цибулина все одно буде чекати до осені. А можна посадити в кінці серпня, як я рекомендую, щоб не доглядати за ділянкою, от, і не, ну, тобто, не з бурянами не боротись до цього часу, бо ще 3 місяці літа, і буряни ще будуть рости, а шафран же все одно буде чекати і ще не проросте. От, він проросте в жовтні і почне цвісти. От, тобто, щоб не боротись з бурянами, я рекомендую, якщо хто викопав уже шафран, от, просушити його. От, зберігати в темному сухому місці, от, щоб не на сонці і не в вологому. От він прекрасно в ящичках долежить до кінця серпня. От, і тоді його можна пересадити, висадити на нове місце. Ну, от все, що я на сьогоднішній день хотів сказати по шафрану. Не переключайте канал, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавого.